Валентин Василюк оглядає новий шкільний автобус, на якому вже найближчим часом доставлятиме до навчального закладу учнів Копитківського ліцею з Долбунівської громади. Їде добре, мотор добре, все. Тобто... Бачите, їхати добре, бо ми їздили на далекій відстані, непогано їде, все. Траси тримаються, добре все. Якщо навіть їхати далеко, теж все може бути. Будемо бачити, як він буде витримувати наші дороги. Різні. І бруківка, і поганий асфальт, і... І таке, і насипні дороги. До початку повномасштабного вторгнення Копитківський ліцей мав два шкільні автобуси, адже довозу потребують до 70 дітей, а це близько третини учнів закладу. Півтора роки тому один вилучили на потреби ЗСУ, тож автобус, який залишився, здійснював кілька рейсів, і перший вирушав дуже рано. Дітям доводилось близько години чекати у школі до початку уроків. Загальна кілометраж у нас 60 кілометрів за день автобус нас наїжджає. І для того, щоб, скажімо, дітки просто могли вранці поспати, а не вже пів восьмої виїжджати до школи, ми вирішили таку проблему і нам дають ще один автобус. Це на покращить дуже якби довіз дітей. Я думаю, що батьки будуть задоволені, діти теж. Ми довозимо діток з 5 населених пунктів. А це населені пункти, крім Здолбунівської громади, це ще є Острійська громада, село Українка і село Івачкове з Довбицької сільської ради. Сьогодні ж 10 громад: Мізуцька, Здолбунівська, Костопільська, Березнівська, Крупецька, Семидубська, Рокитнівська, Володимирецька, Клесівська і Зарічненська отримали нові автобуси. Остання навіть два. Придбані вони на умовах співфінансування. В загальному 96 мільйонів, з них 62% – це кошти з державного бюджету, а 38% – це кошти з територіальних громад та співфінансування. Нам ще потрібні автобуси на наступний рік, тому чітко розуміємо, що в наступному році знову ж таки будемо купувати. Потреба є. Порядка 80 автобусів нам ще потрібно для системи освіти в Рівненській області. 60 автобусів з освітньої галузі Рівненської області вже сьогодні в ЗСУ. Це вже втретє цього року громади Рівненщини отримують нові шкільні автобуси. Загалом цьогоріч придбано 32. Наступного закупівлі планують продовжити. Окрім того, 5 автобусів мають бути спеціально обладнані для перевезення дітей з інклюзією. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.